Вечір середи, події, факти та люди у новинах на телеканалі «Віта». Мене звати Юлія Волокотрав. Вітаю вас! Нічна інспекція засніженим містом. Чи впоралися із наслідками негоди комунальники? У Вінниці поліцейські з планшетом чергують у травматології. Чиновників та політиків готуватимуть у місті. Нічна інспекція містом під час снігопаду. Міський голова Сергій Моргунов особисто перевірив, як із наслідками негоди справляються комунальники. Чи якісно прибирають сніг у дворах та на дорогах, а також чи не стануть на заваді снігопади роботі громадського транспорту. На нічне чергування їздила і наша Оксана Святенко. За даними синоптиків, лише за добу у Вінниці випала півмісячна норма опадів. Боротися з негодою у місті почали відразу ж. З самого ранку у міській раді відбувся екстрений брифінг керівників відповідальних структур. Вони розповіли, як справляються з наслідками стихії. А ввечері міський голова вирішив особисто це перевірити. Розпочав з прибудинкових територій. Скажи мені, будь ласка, скільки в тебе техніки всього по житловому господарству? 23 нас техніки. Транспортний засіб, суть снігоприбиральна техніка, яка сьогодні, в принципі, задіяна до виконання робіт. А скільки в цілому працює двірників? Близько 650 чоловік. До 10-ї години ми плануємо завершити повністю роботу і до 4:30 максимум вся техніка в двори зранку виїжджає. Незважаючи на складні погодні умови, сповільнений рух та кілька ДТП на дорогах, громадський транспорт працював без збоїв. Аби зранку знову вінничани могли без проблем добратись до роботи, у транспортній компанії сформували чергові бригади. Зараз працює п'ятерка в трамвайному депо, п'ятерка в тролейбусному депо і автобусному парку. Це вони роблять очистку, в трамвайному депо очистка стрілочних переводів, в тролейбусному під'їзди тролейбусів для того, щоб можна було виїхати завтра рано і підійти до тролейбуса. Ну, в автобусному парку у нас буде трактор для того, щоб очистити сам підхід до автобусу і виїзд. Обрив контактної мережі сьогодні був? Ні, сьогодні не було. Ну, а ви готові, я так зрозумів? Так, у нас працює три бригади працює. Ми через то і трамвайні вагони пускаємо на лінії, для того, щоб вони робили обкатку лінії, щоб не було облінені лінії. Ну, і пробувають за однополі. Як ми бачимо, дорога достатньо чиста, принаймні настільки, наскільки вона може бути чистою, коли безперервно йде сніг. Наразі машини, що прибирають місто, на перезмінці. Ну, а ми направляємось у шляхове управління. Його робітники працюють в цілодобовому режимі. Коли снігопади, то й постійно так працюємо. А так, якщо нема снігу, то віддихаємо, дежуримо. А які найбільші складнощі при такій погоді? Ну що, просто що усталость. Це з утра вже за рулем, з 8 утра і до утра. Наразі комунальники змінили підхід до прибирання вулиць. На нічну зміну виїжджають три ланки автомобілів – від 3 до 6 у кожній, в залежності від ширини проїжджої частини. Вперед ідуть грейдери, за ними машини з посипальною сумішчю. Цей підхід дає максимальне очищення проїзної частини від снігу. Тобто одним проходом ми можемо забезпечити повну розчистку цієї дороги. На нічній зміну сьогодні виїхало 25 одиниць техніки, в тому числі 7 одиниць маленьких тракторців, які здійснюють роботу по очистці тротуарів. Заметілі синоптики прогнозують ще впродовж 2 днів, тож комунальникам не час розслаблятися, зазначив Сергій Моргунов. Хоч в цілому їхньою роботою залишився задоволений. Зрозуміло, що з такими щільними опадами чорного асфальту ми не побачимо, і це теж треба розуміти, тому що реально нормальне прибирання по всім, як кажуть, нормам, воно вже відбувається після того, як припиняються опади. От, і в частині очистки подальшої, і тротуарів від доріг, і в частині вивозу снігу з території, де ускладнений рух і для пішоходів, і для автомобілістів. Окрім того, міський голова закликав вінничан прийти на підмогу комунальникам, підприємців розчистити сніг біля своїх закладів, а водіїв не паркувати машини на узбіччях доріг. Це неабияк заважає прибиранню вулиць. Оксана Святенко, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта».
Розгорнути репортаж про те, як вночі прибирали сніг у місті, ви можете побачити сьогодні одразу після випуску новин. Між тим, негода не лише призводить до аварійних ситуацій на дорогах, а й завдає шкоди містянам. За останні два дні через ожеледицю у лікарнях опинилися понад 300 вінничан. Як і де ламають кінцівки містяни, відтепер з'ясовує муніципальна поліція. У такий спосіб вони слідкують за благоустроєм на території міста. Аби усунути усі небезпечні ділянки, під час ожеледі і снігопаду правоохоронці патрулюють вулиці обласного центру. А 7 лютого навіть поставили чергового у травматологічному відділенні, аби дізнаватися про проблемні території безпосередньо від постраждалих. Понад 1 мільйон кілометрів за кермо маршрутки. За 17 років Анатолій Соколовський вже прилаштувався до різних погодних умов. А проти негоди завжди озброєний до зубів. Щепленка є, так? Лопата є, цепі є. Треба хорошу резину мати, тоді не буде заносити. Бачите? І машину хорошу. Я їду без проблем, я люблю таку погоду. Дороги на трасах розчищені в один голос, запевняють і водії, і самі пасажири. Павло Рудницький приїхав з Немирівського району. Зранку вже встиг придбати техніку для обробки ґрунту. Тільки наскупився, знову у путь. А чого боятися? Байдуже, траса байдуже. Нормально, прочищено. За кілька днів постійних снігопадів відмінили лише один рейс. Кажуть, в адміністрації центрального автовокзалу. Автобус на Кривий Ріг не вирушив за браком пасажирів. Автобуси із районних центрів практично не було відмінено рейсів. Рейси відмінили тільки приміських маршрутів, тобто не було дороги на села. Там не чистять дороги. Таких випадків вони не є критичні, тому що в кожному автобусі є мобільні телефони, вони визивають своїх перевізників і це оперативно все рішається. Покращилась ситуація не лише на дорогах. В трампунті вже не так людно, як кілька днів тому. Лікарі кажуть, кількість постраждалих зменшилась чи не втричі. Серед сьогоднішніх пацієнтів – пані Лариса. Замість роботи жінка потрапила до травматолога. Я впала, очнулась гіпс, знаєте. Медики ж кажуть, на слизькій дорозі завжди потрібно бути обережним. Є такий фактор несподіваності. Зразу, як починається, от перший гололід, перший сніг, люди ще не призвичаються, вони виходять якось, ведуть себе не дуже обережно, не дуже обачливо і йде цей травматизм. Вже другий день поспіль травми вінничан фіксують представники муніципальної поліції. Коли поступає хворий, працівник вносить інформацію про те, що сталося, на планшет. Таким чином, черговий патруль одразу дізнається про небезпечну ділянку дороги чи тротуару. Ми відправляємо свого працівника на місце, де травмувався пацієнт. І наш працівник вже працює на цьому місці, обстежують його і притягують керівників, які, наприклад, належить та територія, щоб вже прийняти якісь міри щодо чищення снігу. В результаті надаються приписи приватним підприємцям, комунальним службам та ЖЕКам. Якщо порушники не відреагують, заплатять штраф до 1700 гривень. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта». Що таке децентралізація? Вчитимуть школярів Вінниччини. Громадська організація «Асоціація євроклубів» разом із регіональним представництвом Інституту Республіка запроваджують проект «Досвід країн Вишеградської четвірки» у сфері децентралізації. Упродовж року активісти їздитимуть по загальноосвітніх закладах області та розповідатимуть, які кроки робили Польща, Чехія, Угорщина та Словаччина у ході реформи із передачі повноважень на місця. Розкриватимуть не лише позитивні сторони, а й помилки. Бесіди планують провести у 40 школах, які подадуть заявки. Реалізовуватимуть проект за співфінансування із обласною радою. Організатори кажуть, його основна мета – навчити взаємодіяти громаду, владу та бізнес. Все починається з нас, що ми самі відповідальні за те, що у нас відбувається в країні. Ми самі відповідальні за те, яка у нас є влада. І ми самі маємо цю владу контролювати і налаштовувати на той рівень підзвітності, який нам же і потрібен.
А тим часом студентів запрошують до школи молодого посадовця. Для тих, хто бачить себе в майбутньому чиновниками та політиками, влаштовують тримісячний курс навчання. Він стартує із 11 березня на базі Донецького університету Василя Стуса. Випускників обіцяють працевлаштувати у мерії. Вони зможуть долучитися до креативних проєктів розвитку Вінниці. Школа молодого посадовця – це проєкт, який фінансується німецькими партнерами. І однією з його складових є підвищення компетенції органів місцевого самоврядування. Ми бачимо дуже великий потенціал в органах місцевого самоврядування в залученні молодих, ініціативних, змотивованих людей. Для того, щоб створити належні умови для формування розуміння, що відбувається в органах місцевого самоврядування. Прийом заявок на навчання триватиме до 20 лютого. Після цього серед кандидатів відберуть 35 кращих. Перевага надаватиметься студентам випускних курсів та молоді до 35 років із освітою економіста, політолога чи юриста. Загальна вартість навчання – 6 тисяч гривень. Проте більшу частину витрат бере на себе німецька урядова компанія. Слухачам школи потрібно буде сплатити всього 1000 гривень. У нас є досвід роботи за замовленням роботодавців. Ми співпрацюємо не тільки з органами місцевого самоврядування, а й з органами державної влади, бізнес-структурами, центрами зайнятості, якраз з метою підготовки кадрів, які можуть опанувати певні знання, отримати певні навички за от такими короткостроковими програмами. Чехи вимагають спростити умови прийому українців на роботу. Чи якісний газ потрапляє до осель вінничан? Кабмін знизив норми на використання газу, електрики і тепла. Трагічний випадок, що стався у Крижополі, розслідує поліція. Нагадаємо, 5 лютого близько першої ночі у помешканні одного з місцевих жителів вибухнула граната. Загинув молодий хлопець. Крім того, постраждали дві дівчини, які були у квартирі. У однієї – осколкові поранення, обох ніг, у іншої – контузія. За попередньою інформацією, в руках загиблого здетонувала граната РГД-5. Ймовірно, хлопець не усвідомлював, яку небезпеку вона несла. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження. Наразі слідство ще триває. Вирішив показати, що в нього є бойова граната, де він з двома своїми друзями зайшов до кімнати, де він достав цю гранату. При поводженні цією гранатою допустив її вибух, внаслідок чого загинув сам на місці і пострадало дві дівчини. Якби я знала, що він має показати, я туди навіть би не пішла. Він достав шухляди, щось, понятно, що гранату. Я розумію, думаю, що це якась ігрушка, може якийсь антикваріат, воно не настояще. Я розумію, почала розуміти, що щось вже не то случилось, що він вже щось почав панікувати, я почала кричати, що тікаємо, тягну Юлю за собою, тоді вже це все случилось. Я думала до останнього, що він живий. Минулого тижня ми розповідали про те, що до міста приїжджали незалежні експерти з Києва, аби перевірити якість газу, який споживають вінничани. Взяли пробу у оселі мешканки вінницьких хуторів для аналізу у столичній лабораторії. Результати мають показати, чи відповідає газ державним стандартам та чи співпадають показники якості із тими, що щомісяця оприлюднюють на офіційному сайті ПАТ «Вінниця Газ». Їх вже знає наша колега Лариса Бондар. Мешканка вінницьких хуторів Надія Степашко нарікає на якість газу, який споживає. Каже, від знайомих чула, його розбавляють. Десь останній місяць то все добре, але було так, що поставлю чайника, і він там, знаєте, гріється, ніяк не може нагрітися. Тобто це обслуговується, все перевіряли, все працює, все гарно працює, але ж чайник буває не гріється, розумієте? Тож, коли жінка дізналась про перевірку газу на відповідність державним стандартам, одразу ж зголосилася взяти участь в експерименті. Мені перевірять, я буду точно знати. Проби газу ще минулого тижня відібрали експерти лабораторії державного підприємства «Укрметр Тестандарт». 40 літрів газу набрали у два спеціальні баки – просто з труби в оселі Надії Степашко. Після відбору проби йде опломбація, обов'язкова проба відборника.
чтобы не возникало никаких вопросов. То есть там пишется дата отбора пробы, где отобрана проба, вот, и время отбора пробы. Зробити незалежне дослідження газу з плити стороннього споживача – ініціатива газорозподільної компанії ПАТ «Вінницягаз». Кажуть, із дорожчанням блакитного палива почастішали скарги на його якість та натяки від людей, нібито газ розбавляють. Ми вирішили трошечки спростувати ці міфи і все-таки довести, що будь-яке втручання до газотранспортної системи із метою розбавити цей газ, то є все технічно і фізично неможливим, більше того, вкрай небезпечно. Експерти ж кажуть, головний показник якості газу – калорійність, тобто кількість тепла, що виділяється при його згоранні. Відповідно до державного стандарту – не менше 7600 кілокалорій. Калорійність газу, який з центральних магістралей надходить до Вінниці, в середньому 8200 кілокалорій. Його щотижня перевіряють у лабораторіях газотранспортної компанії «Укртрансгаз». Відповідні сертифікати є на сайті «Вінницягазу». Результати експертизи показали, до споживача газ доходить із такою ж калорійністю. Результатами аналізу ми задоволені, тому що він як співпадає із тим сертифікатом якості, який нам надає «Укртрансгаз», так і відповідає державному стандарту. Даний аналіз, він свого роду є підтвердженням того, що в систему газопроводів з метою розбавляння газу, зниження його якості, ніхто не втручається. У нормі і показники вмісту кисню та азоту. Зазначимо, при перевищенні вмісту кисню утворюється вибухонебезпечна суміш. Азотом же розбавляти газ економічно невигідно, адже він утричі дорожчий за природний газ. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Кабмін знизив соціальні нормативи на використання газу, електрики і тепла. В уряді стверджують, наблизили показники до реального споживання, адже раніше вони були завищені. Це не стимулювало українців до енергоощадності, тож держава у минулому опалювальному сезоні переплатила по субсидіях більше як 14 мільярдів гривень. Субсидіанти намагалися спожити увесь обсяг наданих енергоносіїв, який їм призначався. Також в уряді зазначили, що перерахунків діючих субсидій у зв'язку зі зміною нормативів не буде. Адже рішення набувають чинності з 1 травня. Україна за рік поставила продовольство до Європи на понад 4 мільярди доларів. Обсяги продажу збільшились на 1,5%. На країни Європейського Союзу припадає третина експорту української аграрної та харчової продукції, зазначили у Мінагрополітики. У топ-5 країн-імпортерів наших товарів ЄС увійшли Іспанія, Польща, Нідерланди, Італія та Німеччина. Головними продуктами експорту за вартісними показниками стали зернові, олія, плоди та горіхи. Також серед європейських споживачів попитом користувалися український мед, м'ясо, кондитерські вироби і соки. У Чехії вимагають спростити умови прийому на роботу українців. Роботодавці цієї країни просять уряд дозволити заповнювати вакансії претендентами з України, адже власних робітників бракує. Представників бізнесу не влаштовує нинішній механізм працевлаштування українців. Квоти замалі, а оформлені робочі карти тривали у часі. За даними Чеського союзу підприємців, компанії пропонують 140 тисяч вільних позицій для працівників. Для України ж ліміт становить лише близько 4 тисяч. У той же час профспілки вважають, що чеський бізнес хоче економити за рахунок дешевої робочої сили з України. У Вінниці минулого року постелили 12 кілометрів нового асфальту. Капітально відремонтували ділянки на 19 вулицях і провулках. Нове покриття з'явилося на дорогах та тротуарах у різних районах міста. У рамках реконструкції також облаштували парковки, в основному біля навчальних закладів, зокрема в районі шкіл 34-35 та дитячого садочка по вулиці Стрілецькій. Ремонтні роботи провели і на виїзді з міста у бік Києва. Тут асфальт стелили за допомогою нової сучасної техніки. У мерії кажуть, оновлювати дорожнє покриття продовжать і цьогоріч. Інтерактивна виставка, присвячена річниці хрещення Польщі, розгорнулася у ПЕД-університеті. Під інформацією на стендах містяться QR-коди, які дозволяють переглянути фото і відео та дізнатися більше інформації із теми за допомогою планшету або телефону. Експозицію створили співробітники та волонтери музею витоків польської держави міста Гнєзна. Презентували виставку віце-консул Войцех Мрозовський та генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Томаш Олейнічак.
Она рассказывает просто о христианстве польских земель в 96 году через князя Мешка. Вот эта выставка позволяет показать целую историю христианства и все вопросы, которые вот в это время касались вот нашей страны. Она имеет тоже мобильное приложение. Вот есть такой компонент, который позволяет даже людям, которые у них слабое зрение, вот рассказать о всем. Цим і завершуємо. На черговий випуск новин від команди телеканалу «Віта» чекайте уже завтра, у той самий час. Інформація про життя міста також оновлюється на нашому сайті. Адресу ви бачите на екрані. Якого ж буде погода завтра? Дивіться далі. 9 лютого у Вінниці хмарно з проясненнями. Вночі місцями невеликий сніг, вдень без опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від 20 до 15 градусів морозу. У день термометр покаже від 12 до 7 градусів нижче нуля.